перетворив своє обійстя на хостел для тварин та їх власників – пенсіонери з Кропивницького. З початку війни чоловік безкоштовно приймає на ночівлю переселенців та їхніх чотирилапих із Харкова, Києва та Маріуполя. Насправді це все про людей, не про собак. Просто є люди, які не зможуть залишити тварину, і вони з всіми котами і собаками з Харкова приїздять. Облаштувати 20 спальних місць та зробити запас корму чоловіку допомогли небайдужі та волонтери. Для проживання людей є все необхідне – постіль, ковдри, облаштована кухня, ванна, кімната. Зараз все кинуто якби на волонтерську роботу, допомогу людям, які їдуть і які… сюди ніхто і не поїде, там, якщо вони без собак, бо в місті краще зупинятися. Але якщо в них велика собака або багато собак, дуже складно їм знайти, а поток такий дуже великий. На сьогодні я пенсіонер, і в мене є вільний час для того, щоб цим саме займатися. І я бачу, що це таке вузьке місце, де в мене є можливості, яких немає в інших, бо в мене багато вольєрів є і багато територій ось іде. То чому ні? Прихистити чоловік може півсотні великих собак. Нині, окрім його власних хаски, лайки та акіта Іну, у вольєрі тимчасово проживає 7-місячне цуценя вівчарки Торік. Його привезли з-під обстрілів. Ця собака з самої лінії фронту, там, де якраз зараз бої під Києвом, тому надивилась всякого. Господарі живуть в місті у нас, вони там знайшли квартиру, але там неможливо було таку собаку. Тому вони сьогодні вже приїздили, там підкармлювали його. Дуже він переляканий, йому всього 7 місяців, він дуже переляканий і боїться без людей. Тому вночі тікав і зараз тікає, старається до людей прийти. І я вже бачу, що страшно чекає, коли вже буде перемога, щоб повернутися додому. Тих, кому немає куди податися з тваринами, чоловік запрошує жити у свій хостел і закликає не кидати своїх братів менших на призволяще. Зв'язатися з Сергієм можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.